13:00. Кримське питання. Про що говорили на дискусійних майданчиках Кримської платформи? Чому для України важлива міжнародна підтримка у справі деокупації Криму? Чи може Україна стягнути з Росії репарації з окупації півострова? Як у сусідній Росії у світі відреагували на саміт Кримської платформи? Все це обговоримо найближчими хвилинами. Вітаю, з вами Олександр Янковський. Ви слухаєте радіо Крим Реалії на 648 АМ. Також ми доступні в інтернеті на сайті Крим Реалії, на Фейсбук і Ютуб сторінках Крим Реалії. А також за телефоном 8 800 10 06 926, якщо ви телефонуєте з Криму. Якщо з материка, для вас інший номер телефону 044 490 2905. Телефонуйте до нас у прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 8 ранку, о 1 годині дня і о 6 годині вечора. В інший час залишайте ваші повідомлення на нашому автовідповідачі 8 800 10 06 926. І ще раз вітаю, це програма «Кримське питання», з вами Олександр Янковський. Нагадаю, що у Києві 23 серпня відбувся перший інавгураційний саміт Кримської платформи, який офіційно запустив міжнародний формат із питання деокупації Криму. За підсумками саміту учасники підписали спільну декларацію. Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим Російською Федерацією розпочалася 20 лютого 2014 року і триває вже 2741 день. Занадто багато, якщо чесно, часу втрачено, сказав президент України Володимир Зеленський. Ми більше не повинні втрачати жодного дня. Я дуже радий, що ми запустили наш майданчик, заявив Володимир Зеленський. Далі пряма мова президента України. Сьогоднішній день є без перебільшення історичним для України. Ми провели саміт, на якому була створена потужна міжнародна коаліція для звільнення українського Криму з-під окупації Російською Федерацією. Це доказ, що в нелегкій боротьбі за відновлення територіальної цілісності нашої держави наша Україна має міцну підтримку міжнародної спільноти. Попри всі складнощі і виклики, Кримська платформа, я вважаю, дуже успішно стартувала. Її кінцевою метою є деокупація суверенної української території, Кримського півострова. Ця ініціатива нарешті повернула Крим в міжнародний порядок денний. Питання, яке більше 7 років в такій практичній площині взагалі не обговорювалося, а в будь-якому міжнародному форматі сьогодні є пріоритетним для наших друзів, партнерів, для міжнародної спільноти, країн Європейського Союзу, країн НАТО. Щиро вдячний всім партнерам, які приєдналися до Кримської платформи. Це представники понад 40 країн, а також ще раз дякую представникам Європейського Союзу, НАТО, Ради Європи, ГУАМ. Результатом саміту стала ухвалена усіма учасниками декларація Кримської платформи. Вона чітко фіксує, якщо коротко, невизнання незаконної анексії Криму Російською Федерацією, зобов'язання розглянути додаткові політичні, дипломатичні, обмежувальні санкції відносно Росії у разі подальшої агресії, об'єднання зусиль всіх країн-учасниць платформи задля зміцнення безпеки, стабільності в Чорноморському регіоні. Вперше на міжнародному рівні Російською Федерацією визнано державою-окупантом. І відповідно до норм міжнародного гуманітарного права вона має негайно припинити порушення прав людини в окупованому Криму. Забезпечити вже зараз безперешкодний доступ до Криму для міжнародних гуманітарних правозахисних організацій. Крім цього, в кожній країні буде визначено відповідального високопосадовця для подальшої співпраці із новоствореним Офісом Кримської платформи. Наостанок, я думав про те, як описати цей саміт і ухвалену декларацію максимально коротко і максимально влучно. Гадаю, достатньо 4 слів. Питання Криму не закрито. Або навіть 3. Крим – це Україна.
Це сказав на саміті Кримської платформи президент України Володимир Зеленський. І, до речі, крім інавгураційного саміту, також можна було почути цікаві дискусії, в яких брали участь політики-експерти з різних країн. Таких банальних дискусій відбулося у день саміту Кримської платформи одразу 4. Їхніми темами були колонізація 21-го сторіччя, подолання наслідків і відновлення прав кримсько-татарського народу як інструмент окупації Криму. Друге – реінтеграція Криму через захист прав людини та сталий розвиток. Третє – невизнання спроби анексії Кримом є викликом для світу. Як поєднати прагматичні інтереси з етичною політикою і цінностями. І четверте – загрози Азовського і ширшого Чорноморського регіону як виклик міжнародній безпеці, консолідація зусиль і пошуки шляхів деокупації. Про все це ми будемо говорити в нашій сьогоднішній програмі. Ну а зараз отака новина, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що запуск Кримської платформи став великою поразкою для Росії. Свою думку він висловив під час онлайн-брифінга у четвер, 26 серпня. Кулеба заявив, що, цитую, «усі наші партнери відзначають, що запуск Кримської платформи на такому високому рівні – це велика поразка Росії на Кримському напрямку». За словами Дмитра Кулеби, після запуску Кримської платформи Україна продовжить роботу на 5 напрямках. Перше – зміцнення міжнародної політики невизнання спроби анексії Криму. Друге – застосування санкцій. Третє – протидія порушення прав людини. Четверте – забезпечення безпеки і свободи судноплавства. І п'яте – подолання економічних і екологічних наслідків окупації. Це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на брифінгу 26 серпня 2021 року. Ну, але все ж таки ми маємо пам'ятати і про ту країну, що окупувала, власне, український півострів Крим, і Автономну Республіку Крим, і місто Севастополь. І це сталося ще початок окупації за українським законодавством. Це 20 лютого 2014 року. І з тієї дати вже минуло понад 7 років. І, власне, нам цікаво, якою ж була реакція Росії і підконтрольних Росії медіа на цю подію Кримська платформа. До цієї розмови ми залучили оглядача «Європейської правди» Наталю Іщенко. Пані Наталю, вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, ну ви готували великий матеріал про це, як відреагувала Росія на саміт Кримської платформи. Можете стисло нам розповісти найголовніші тези, як реагувала, власне, Росія? Так, невеличка корекція. Ще готувала матеріал для проекту «Stop Fake», який якраз оглядає матеріали російської пропаганди, аналізує і робить висновки. І ось, що я побачила, що вся пропагандистська машина Кремля реагувала на підготовку саміта Кримська платформа доволі мляво. Ви розумієте, вони сказали, що в них нічого не вийде, там буде ніхто, і вони будуть говорити ні про що. Лавров поїхав до Криму і сказав, що це буде нацистський і расистський шабаш. Але ви розумієте, вони не відносились до цього запланованого заходу серйозно. Але з іншого боку, це ті слова, сказав міністр закордонних справ Росії. І, власне, він приділив цьому увагу, і це було поширено багатьма російськими, і не тільки російськими медіа. Саме тому він сказав абсолютно якісь недипломатичні слова, які, взагалі ні в які рамки протоколів не вкладаються, тому що він вважав, що це буде, буквально якийсь експертний захід, зберуться, якісь політики, ви розумієте, якісь експерти щось поговорять, люди не його рівня, так би мовити. Тому саме він дуже хоробро, так би мовити, заявив всі ті речі, які він говорив в Криму про нацистів і расистів, які зберуться говорити про Крим. Але коли почалось засідання 23 серпня, а Росія побачила, що якось щось пішло не так, і зібралися керівники держав, керівники дуже поважних європейських інституцій, як то, наприклад, Рада Європи або голова Європейської Ради, президенти, прем'єри, міністри, спікери європейських держав. Тобто це дуже потужне зібрання, дуже авторитетне, і це зібрання
це зібрання каже речі, які спрямовані на підтвердження того, що Крим – це Україна. А після цього Росія, мені здається, що там трохи вони взяли паузу, кілька годин нічого не коментували, а потім вони почали транслювати нові меседжі, які полягали в тому, що все це нічим не закінчиться, вся ця говорильня, так би мовити, що це лише піар нинішнього президента України, але протирічачи самі себе, тобто спростовуючи ці тези, одночасно вони почали діяти на більш такому серйозному рівні, спростовуючи цей наратив. Вони почали погрожувати відверто країнам, які взяли участь в Кримській платформі, почали коментувати рішення і заяви, які пролунали на цьому саміті, почали коментувати посли в цих країнах, які ви говорите про російських послів, да? Бо вони почали коментувати. Так, російські посли почали оголошувати заяви, тобто явно тиснути на країни, в яких вони перебувають. Були заяви посла в Німеччині, посла Великобританії. Тобто, коли і одним із таких кроків тиску вже на Україну, це стали якраз таки оці поновлена справа за, так би мовити, екоцид, за те, що Україна не дає воду до Криму. Ви вважаєте, реакція на Кримську платформу. То ви вважаєте, що це, власне, була така реакція на Кримську платформу, да, для того, щоб, я не знаю для чого, да, можливо, для того, щоб увагу, да, переключити там світових медіа на цю, да, заяву, чи ні? Я думаю, що просто органи, ці структури російські, які відповідають перед Кремлем за кримський напрямок, вони отримали на горіхи, як то кажуть, тому що вони пропустили цей захід. Вони ніяк його не попередили, вони ніяк не змогли протидіяти. І навіть в інформаційному полі вони просто неправильно вели всю інформаційну стратегію. Просто вони його знецінювали, але насправді це серйозний і поважний захід. І для того, щоб показати, що вони щось роблять, ви розумієте, «делайте что-нибудь, делайте», це російською. Да? Вони почали генерувати оцей справу. 100% будуть ще якісь дії, які якраз спрямовані на зображення бурхливої діяльності. Зрозуміло. Я нагадую, ми говоримо з українською журналісткою Наталією Іщенко, і сьогодні говоримо, власне, в цій частині нашої програми говоримо, зокрема, і про російську реакцію на саміт, установчий саміт Кримської платформи. На вашу думку, чи може ви не на думку, а може ви відслідковували, чи тиражувалися, да, оці вже нові російські наративи, після того, як змінилася їхня риторика з того, що це загалом такий неважливий захід, вони вважали, да, Кримська платформа, а після того вже переключилися на якісь там погрози і так далі. Чи це транслювалося іншими медіями? Чи це тільки залишилося винятково для російського споживача? Поки що це транслюється російськими медіа, але не тільки для російського споживача, тому що це ж, Росія має дуже розвинену систему міжнародних медіа, російські міжнародні медіа, які мовлять на різних мовах, і там все це транслюється. Ми знаємо, що навіть в Німеччині та Russia Today, яка зараз РТ, там є німецький варіант, і там дуже популярний цей канал. Я вже не кажу про цю мультимедійну платформу «Спутник». Тобто в них багато ресурсів своїх, але міжнародних. Це по-перше. По-друге, через те, що спікери кремлівські, як то представник МЗС Захарова або посли, починають транслювати якісь наративи кремлівські, це буде поширюватися в новинах місцевих, і це піде ще хвиля
ми тільки спостерігаємо її початок. Да, і це цікаво насправді. Да? Якою далі буде реакція? Як ви думаєте, Росія, російських медіа? Чи це буде просто так на рівні, знаєте, так би мовити, російського експертного середовища, якісь там політологи будуть робити заяви? Чи це буде трансляція, наприклад, якихось нових заяв там пана Лаврова і так далі? Да? Тобто більш-менш там офіційно це будуть робити такі заяви і на підставі їх робити такі повідомлення? Я думаю, що головними спікерами зараз Росія буде намагатися зробити політиків, які є, так би мовити, прихильними до точки зору, що Крим належить Росії. Ви знаєте, що в Європі є такі політики, які їздили до Криму. Це окремі персонажі, але вони є. Я думаю, що Росія буде активно їх використовувати для того, щоб вони транслювали кремлівську точку зору. І це перше. Друге, це те, що вони будуть генерувати інформаційні приводи, як цим справи за екоцид. Будуть нові, я не знаю, справи, суди, якісь заяви, рішення, все це буде. І вони дійсно дуже посилять роботу інформаційну на Кримському напрямку, тому що чомусь, я не знаю чому, вони вирішили ще в 2014 році, що питання Крима закрито. Це те, про що казав Володимир Зеленський. Кримська платформа зробила головне. Вона показала всьому світу, можна говорити, що всьому світу, це буде правдою, що кримське питання не закрите. Що Крим наразі окупований, але це тимчасове явище. Цей меседж, цей наратив дуже потужно показала Кримська платформа, і саме з цим бореться зараз Росія, намагаючись сказати, що ні, Крим, Росія і таке інше. Зрозуміло, то цілком можливо, да, що вони будуть намагатися зробити якусь там альтернативу безпосередньо в тимчасово окупованому Криму, да, зробити якусь там, і запросити туди. І насправді вони всі ці роки, всі ці 7 років, вони намагаються таке зробити, да, запрошувати різних політиків і оголошувати їх делегатами якихось країн. Чи це може бути щось інше? 100% це буде відбуватися, тому що вже анонсувала Захарова саме цю активність, що Кримська платформа, вона сказала, може відбуватися тільки в Криму. Тому вони всіх будуть запрошувати, але перша чи одна з перших спроб Лаврова, ви знаєте, він запрошував австрійське керівництво приїхати до Криму, він отримав відмову. Можна, це він зробив. Австрія не має наміру направляти офіційну делегацію до окупованого Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Австрії Олександр Шалленберг на спільній прес-конференції, власне, з главою Міністерства зовнішніх справ Росії Сергієм Лавровим у Відні. Так, оце якраз і був цей процес. Вони будуть намагатися зробити свою альтернативу Кримській платформі для того, щоб показати, що Росія забрала Крим по праву, так би мовити. І от за цією активністю ми будемо спостерігати, вони це будуть транслювати, підкріплювати безумовно величезної кількості псевдоекспертних думок, якихось політичних дискусій, можливо, зберуть кілька круглих столів на цю тему, або конференцій, навіть в Європі, в Америці, але все ж таки перебити Кримську платформу в них не вийде, тому що я не знаю, чому вони вважали, що питання Криму закрито, але насправді Європа і Північна Америка, ви знаєте, не визнає Крим категорично, і цього не буде відбуватися точно. Чому не вони вважали, так колективно, вони вважали, що питання закрито? Можливо, тому що в Росії не заведено так сперечатися з висловлюванням керівника країни, який вже керує цією країною понад 22 роки, здається, да? І якщо він сказав, що питання закрито, то всі мають просто йому піддакувати і казати так, закрито. Можливо, це таке може бути тільки припущення. Відбувся парадокс, це така хвороба пропагандиста. Коли пропагандист спропагував, розумієте, сам себе. Тобто якийсь бумеранг. Те, що питання Криму закрито, Крим російський, це пропаганда.
І це вони транслювали назовні, але вони переконали Самі себе, да? Мгм. і не змогли тому взагалі побачити Кримську платформу тим, чим вона була, потужним, дуже проривним заходом, який насправді є першою гучною перемогою України саме в гібридній війні. Розумієте? Не в якості фізичному сенсі, а саме в площині думок, інформаційних просторів. І Україна нарешті зробила прорив, і це, звичайно, я думаю, що було шоком для Кремля. Дякую вам. Наталія Іщенко, українська журналістка, була на телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Нагадаю, що сьогодні ми таки підбиваємо підсумки цього заходу під назвою Кримська платформа. Його інавгураційний саміт відбувся у Києві 23 серпня 2021 року. І ми збираємо різні думки щодо цього саміту. І я хотів би, щоб ми разом з вами, також наші шановні слухачі і глядачі, послухали і подивилися кілька різних думок, які були висловлені на цьому саміті, оскільки це насправді важливо. Особливо мені б хотілося, щоб ці думки почули люди, які живуть на території Криму, оскільки російські, не назву ЗМІ, але оці медіа, так скажімо, вони постійно транслюють цю російську думку про думку російського керівництва про те, що питання Криму закрито. Але насправді цей саміт, як сказала Наталія Іщенко, українська журналістка, він показав те, що і приїзд керівників інших країн, і представників інших країн, він показав, продемонстрував всьому світу, що питання Криму не закрито. І це не тільки слова Наталії Іщенко, і це не тільки слова Володимира Зеленського. Про це також говорили представники багатьох країн, керівники інших країн Європи і інших частин світу. Продовження програми «Кримське питання» слухайте за кілька секунд. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах. Продовжуємо програму «Кримське питання». Отже, цей захід, він транслювався інавгураційний саміт Кримської платформи, на якому обговорювалося питання невизнання російської окупації Криму, невизнання спроби російської анексії Криму. Але крім, таких перших виступів, там також було багато цікавих думок, які, може, ви не почули, а мені хотілося б, що сьогодні ми це вам показали, ці думки, щоб ви їх послухали, тих людей, подивилися на них, які багато про що говорили на цьому саміті, на панельних дискусіях. Крім цього, великого засідання було також кілька панельних дискусій, на яких, зокрема, обговорювалася колонізація 21-го сторіччя, це подолання наслідків і відновлення прав кримсько-татарського народу як інструмент окупації Криму, це реінтеграція Криму через захист прав людини і сталий розвиток. І таке запитання ставили на ще одній дискусії, чи невизнання спроби анексії Криму є викликом для світу, як поєднати прагматичні інтереси з етичною політикою і цінностями. Також загрози Азовського і ширшого Чорноморського регіону як виклик міжнародній безпеці, консолідації зусиль і пошуки шляхів деокупації. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров у своєму виступі заакцентував увагу на двох моментах: колонізацію окупованого Криму російськими громадянами і на відновленні колективних прав кримсько-татарського народу. Пан Чубаров звернув увагу на те, що вже зараз Росія готується до різних сценаріїв. Кремль, як би він це ретельно не намагався приховувати, усвідомлює, що рано чи пізно йому доведеться вивести російські війська з Криму і розпустити окупаційну адміністрацію. Ось для такої ситуації, яка деяким сьогодні може здаватися нереальною, фантастичною, Російська Федерація з першого дня окупації Криму створює умови для того, щоб навіть при відході з Криму продовжувати фізично залишатися на півострові. Відповідно до недавнього дослідження відомих українських експертів Андрія Клименка і Тетяни Гучакової, за роки окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя наявне населення півострова за рахунок міграції з Російської Федерації зросло щонайменше на 1 мільйон осіб. Одночасно російські окупанти здійснюють масові репресії і переслідування
кримськотатарського народу та етнічних українців намагаються витіснити всіх нелояльних до окупантів жителів Криму за межі півострова. Оскільки ці дії є прямим порушенням Женевської конвенції від 12 серпня 1949 року про захист цивільного населення під час війни, ми виходимо з того, що колонізатори в момент деокупації Криму підлягають негайному видворенню з території Української держави. Також Рифат Чубаров звернув увагу присутніх на дискусії іноземних учасників на потребі вже зараз думати над тим, яким чином стягнути репарації з Росії за окупацію Криму і чисельні порушення прав людей. Багато експертів, я думаю, що ці напрацювання тільки починаються, вважають про те, що на Російську Федерацію мають бути покладені репарації за всі ті нанесені збитки та інші втрати, які понесені Україною як державою в цілому, Автономною Республікою Крим та містом Севастополем як територіями, і головне – українськими громадянами, і особливо в тих родинах, де є постраждалі, вбиті і політв'язні. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров також зазначив, що окупація Криму Росією у 2014 році стала можливою через те, що у 1991 році, ще до проголошення Україною незалежності, на півострові була створена Кримська автономна радянська соціалістична республіка, що не враховувала інтересів корінного народу Криму, а була лише інструментом відторгнення Криму від України. Для того, аби виправити цю ситуацію, потрібно відновити колективні права кримсько-татарського народу. Початок цього процесу, хоча і з запізненням на 23 роки, було покладено схваленням 20 березня 2014 року постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України щодо гарантії прав кримськотатарського народу у складі Української держави та закріплено в національному законодавстві ухваленням 1 липня 2021 року Закону України про корінні народи України, ініційованого президентом України Володимиром Зеленським. Це добрий початок, а головне – абсолютно вивірений до міжнародних норм, зокрема з Декларацією ООН про права корінних народів, крок української держави, що дозволяє тепер приступити до законодавчого вдосконалення нинішнього автономного статусу Криму, який був визначений ще в 1991 році в умовах колишнього СССР за лекалами, виготовленими Кремлем. Закладена тоді Москвою міна уповільненої дії у вигляді фактичної автономії російської етнічної більшості здетонувала у 2014 році. Отже, виправленням помилок попередніх років з'явиться імплементація Закону України про корінні народи України та удосконалення нормативно-правової бази України з метою закріплення статусу Автономної Республіки Крим як національно-територіальної автономії у складі незалежної української держави. Саме така автономія означатиме відновлення історичної справедливості до кримськотатарського народу через реалізацію ним свого права на самовизначення у формі національно-територіальної автономії. Про це сказав Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. За 7 років окупації Криму українські правоохоронці скерували до суду понад 300 обвинувальних актів щодо злочинів, пов'язаних зі збройною агресією Росії. Про це у виступі перед учасниками саміту Кримської платформи заявила генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. За її словами, поміж осіб, що притягуються до кримінальної відповідальності, судді Конституційного суду Росії, керівництво Міністерства оборони Росії, Генштабу Збройних сил Росії, представники командного складу Чорноморського флоту Росії. Венедіктова поінформувала, що за цей період завдяки інституту заочного притягнення до кримінальної відповідальності було ухвалено 4 десятки вироків. При цьому вона уточнила, що це звичайно мало, адже прокуратура має тисячі кримінальних проваджень. Крім того, Україна сподівається і на рішення у міжнародних судах. Далі пряма мова Ірини Венедіктової. Ми зараз відстоюємо свої інтереси на 3 міжнародних інституціях. Це і Міжнародний кримінальний суд, і Європейський суд з прав людини, і Міжнародний суд правосуддя при ООН. Нам є де працювати, нам є куди працювати, і ми це робимо, координуючи зусилля всіх державницьких інституцій. Хочу сказати, що загалом до Міжнародного кримінального суду відправлено 12 повідомлень.
Останнє з них щодо фактів привласнення і руйнування об'єктів культурної спадщини, культурного надбання української нації. Ми його відправили тиждень тому. Серед таких об'єктів опинилось стародавнє місто Херсонес Таврійський і його хора, яке внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, та ще 6 об'єктів, що внесені до попереднього списку об'єктів ЮНЕСКО. Історичне середовище столицьких кримських ханів у Бахчисараї, Ханський палац, Чуфут-Кале та Кримська астрофізична обсерваторія. Іншим прикладом системного порушення норм міжнародного гуманітарного права, яке також стало предметом вивчення Міжнародного кримінального суду, є вимушене переселення кримчан з півострову, переміщення осіб без їх волі до території Російської Федерації, створення таких дискримінаційних умов проживання, які забезпечили кампанію примусової паспортизації, прийняття незаконно створеними органами рішень про видворення або заборону в'їзду, переселення громадян Російської Федерації на території півострова та інше. На сьогодні ні в кого вже не виникає сумніву, що агресор взяв за мету змінити демократичну ситуацію в Криму. І тут я повністю з вами погоджуюсь стосовно того, що ми мусимо про це говорити. Це сказала Ірина Венедиктова, генеральний прокурор України. Водночас українські правоохоронці покладаються не тільки на міжнародні інстанції, вже зараз вирішують питання щодо застосування заочного притягнення до відповідальності підконтрольного Росії прокурора Криму Наталі Поклонської. Про це у виступі на дискусії саміту Кримської платформи заявила генеральний прокурор Ірина Венедиктова. За дії щодо визнання Меджлісу кримсько-татарського народу, це цитата, екстремістською організацією, усім відомі Поклонській раніше було повідомлення про підозру за фактом порушення законів і звичаїв війни. Наразі вирішується питання щодо застосування заочного притягнення її до відповідальності, зазначила Ірина Венедиктова. За словами генпрокурора, правоохоронці серед іншого також збирають і досліджують докази причетності конкретних суддів окупаційних судових органів, які приймали, ухвалювали незаконні рішення щодо притягнення до відповідальності учасників мітингу на підтримку незалежності і територіальної цілісності України в Криму 26 лютого 2014 року. За словами генпрокурора, одна із основних проблем полягає в тому, що півострів був окупований Росією у березні 2014 року. Обговорення можливих шляхів вирішення цієї проблеми ведеться аж тепер, у серпні 2021-го. Одна із основних проблем окупації Криму в тому, що анексували півострів в березні 2014 року. Обговорюємо ми можливі шляхи вирішення цієї проблеми в серпні 2021 року. Той факт, що РФ вдалося довгий час змушувати і нас, і наших партнерів діяти в робочих кабінетах, телестудіях, судах, і всі наші зусилля не поблизили нас до практичного результату, це є і справжня біда. Але ми додаємо максимум зусиль і будемо це робити, поки не отримаємо довгоочікуваного результату – деокупації Криму. Це сказала генеральний прокурор України Ірина Венедиктова. Ну, ми продовжуємо програму «Кримське питання» і далі будемо говорити з Ескендером Барієвим, головою Кримсько-татарського ресурсного центру. Ескендера, вітаю вас. Доброго дня. Ескендера, ми сьогодні обговорюємо, власне, ці дискусії. Мені здалося, що це насправді важливо людям почути, про що говорили експерти, про що говорили політики, не тільки на тому головному пленарному засіданні, а також і на панельних дискусіях. І ми вже почули і Ріфата Чубарова виступ, і Ірини Венедиктової, і також, я сподіваюся, далі ми почуємо ще кілька моментів. На вашу думку, якщо зараз говорити, давати оцінку цьому заходу Кримської платформи, якою буде ваша оцінка цьому заходу? Ну, когда мы говорим о панельной дискуссии под названием «Колонизация 21 века. Восстановление прав крымско-татарского народа как инструмент деоккупации Крыма», эту идею мы закладывали, и мы были инициаторами данной панельной дискуссии. Но, честно говоря, я, конечно, ожидал большего. Я говорю свое субъективное мнение. Потому что саму основную цель в данной панельной дискуссии мы закладывали, когда идею, и ставили следующую цель, чтобы проинформировать экспертов, принимающих участие и в данной панельной дискуссии, к тому, что на протяжении или с момента аннексии Крыма 1983 года проходили ряд процессов в отношении крымских татар. Это
и массовой миграции из Крыма, это и апогеем, который стала депортация 1944 года, и это возобновилось с 2014 года как затянувшийся проблем геноцида крымско-татарского народа. И вот как раз-таки сама цель, вот идеи была в том, или сама идея была та, чтобы проговорить проблемы, а каким образом международному сообществу реагировать на эти процессы для того, чтобы предупредить в последующем все человечество от таких преступлений против человечности. В данном случае, когда мы говорим и о Холокосте, о евреев, когда мы говорим о преследованиях ромов во Вторую мировую войну, когда мы говорим о Голодоморе в Украине, когда мы говорим о депортации крымско-татарского народа. И вот как раз сама идея исключалась в том, чтобы вызвать интерес или вызвать дискуссию вокруг, а что дальше должны предпринять экспертная среда, политики в мире, члены страны, члены ООН, для того, чтобы все-таки разработать механизм, механизм обсуждения именно тех вот действий, которые приводят к геноциду или продолжают геноцид. Конечно, состав экспертов был неоднороден. Однозначно там были и политики, там были прокуроры. Понятно, что генеральный прокурор Ирина Венедиктова, она говорила с позиции украинского права и с позиции действий украинских компетентных органов. И, в принципе, конечно же, без целенаправленных, компетентных и качественных действий украинских компетентных органов в этом вопросе, когда мы говорим о 2014 годе, когда мы говорим о 1944 годе, когда мы говорим о вторичной депортации в 60-х, 70-х, 80-х годах. Вот здесь наша задача Украины показать четкую связь и, например, как прокуратуре завершить АРК и Генеральной прокуратуре Украины завершить расследование депортации и, соответственно, подать в суды, чтобы было судебное решение. Там также принимали участие представители, эксперты из Турецкой Республики, а также бывший судья, бывшими судьи не бывает, судья Международного криминального суда. Поэтому вот здесь очень важно было, на мой взгляд, это все свести вот в одно такое направление. На мой взгляд, в данной дискуссии не совсем получилось. Хотя, конечно, были обозначены эти проблемы, обговаривались они. И я думаю, что в этом плане нам надо будет еще более активно поработать, чтобы все-таки мы могли быть инициаторами или генераторами того, что в международном сообществе, в мире должны осуждаться вот такие действия, которые были совершены уже в истории человечества. Еще раз повторю, как Холокост, депортация, Голодомор. Очевидно, що за Україною її роботу ніхто не зробить, да? Тобто ніхто не з'явиться і не зробить те, що мають зробити самі українці. А якщо говорити тепер про, власне, не дискусійні ці майданчики, да, а про інструмент Кримської платформи, можливо, це буде тим інструментом, яким ви зможете досягти тих завдань, тих цілей, про які ви зараз говорили. Тобто це може тільки початок того шляху. Однозначно, то, что состоялся саммит, это действительно большое событие, потому что это длительная кулуарная работа, которая привела к публичному мероприятию. Алло. Так, слухаємо вас. Привела к публичному мероприятию, которое, в принципе, в отношении независимости Украины не проводилось. Когда принимало участие 46 стран и международных организаций. Это первый важный посыл. И причем эта площадка не переговорная, а площадка союзников, которые готовы поддерживать Украину в вопросах деоккупации Крыма и восстановления целостности страны.
Другой вопрос, как дальше будет работать этот механизм. Какие индикаторы уже обозначены на сегодняшний день? К сожалению, над этим надо еще работать. Я бы обозначил следующие важные индикаторы. Это проведение следующего саммита, который может уже подвести первые итоги, ну, к примеру, через год. Это те конкретные совместные программы, которые будут разработаны совместно с экспертами, политиками тех стран-союзников, которые объединились в Крымскую платформу. Это то количество стран, которые дополнительно присоединятся к этой Крымской платформе. Это те конкретные действия, в том числе и в виде дипломатических и экономических санкций в отношении страны-агрессора. Вот мы тогда можем увидеть позитивную динамику. Я с вами согласен, что, конечно же, если Украина не будет системно инициировать эти процессы в рамках Крымской платформы, то, конечно же, Крымская платформа останется в истории как просто, скажем, такое вот событие, которое создала красивую картинку в истории Украины. Поэтому я думаю, что здесь нужно засучивать рукава и нужно взаимодействовать. Что касается восстановления прав крымско-татарского народа и коренных народов, мы в рамках экспертной мережи или экспертной сети Крымской платформы и создали специально рабочую группу, которая называется по аналогии с названием той панели, которая была, это восстановление прав коренных народов как инструмент оккупации Крыма. Потому что мы четко понимаем и осознаем, что в рамках международного права именно вопросы самоопределения, они очень важны, самоопределение народов, особенно коренных народов, они очень важны в контексте вот этих вот процессов, которые сегодня происходят. Да, слухаю вас, Ескандер. І далі буде запитання моє просто. Так. Ескандер Барієв, глава Кримсько-татарського ресурсного центру, з нами на телефонному зв'язку. Ескандере, ви були тільки на цій одній дискусії, чи на інших також ви були присутніми? Я практично на всіх дискусіях приймав участь. Ага, от тоді, напевно, ви чули і слова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олексія Данілова. Він сказав, що повернення Криму, що зараз є тимчасово окупованою Росією, під контроль України є питанням часу. Про це він сказав під час першого свого виступу на саміті Кримської платформи. Дослівно, світ дуже бурхливий, рухається дуже швидко. Те, що стосується повернення кримської території додому, до неньки України, то це обов'язково відбудеться. Питання часу, сказав Данілов. Він оголосив, що нині єдиного рецепту повернення Криму не існує, який би можна було виписати. Далі знову цитата: «Ми йдемо політико-дипломатичним шляхом, ми сьогодні хочемо це питання врегулювати. Але я хочу наголосити, що якщо стане питання по-іншому, то наша країна буде готова його вирішувати по-іншому. Я усвідомлюю собі, що інколи буває так, що відкриваються вікна можливості, і коли відкривається вікно можливості, то цим обов'язково треба скористатися. І повірте, ми цим скористаємося», сказав Сергій Данілов. І виступаючи вже під час дискусії, Сергій Данілов звернув увагу, що для повернення Криму потрібно, щоб Росія відчула, що таке справжня світова солідарність щодо тих, хто порушує правила. Далі пряма мова Сергія Данілова. Я можу сказати, якщо не буде вчинків, буде продовжуватися те, що продовжується сьогодні. І не обов'язково це вчинки пов'язані з військовим використанням військових речей. Як приклад, 21 червня в Одесі перебував есмінець Великобританії під дуже чудовою назвою «Defender» – «Захисник». І коли він на другий день пішов українськими водами, пішов на Грузію, вони затурбувалися. І це тільки він пішов. Шановні друзі, якщо ми не будемо робити дії, ми будемо з вами збиратися на саміті, ми будемо з вами спілкуватися на будь-які теми, але не буде ніяких зрушень в тих речах, які сьогодні відбуваються в світі. І коли кримських татар позбавляють права жити на своїй власній землі, розвиватися, виховувати там людей, у 21 сторіччі це дуже приклад. Доволі цікава була дискусія, не дискусія, а були виступи, коли згадав чеський представник, голова Сенату Чехії, він виступав на цьому саміті, він згадав Сталіна і Гітлера. На сьогоднішній день щось схоже відбувається, але весь світ мовчить. Просто мовчить. А це відбувається на наших очах. І тут треба визнати, ми про гроші, чи ми про права людини, ми про демократію, про правила, які мають бути в сучасному світі для всіх однакові. І не може бути країна, яка саме собі поводить так, як вважає за необхідне, і не несе за це ніякої відповідальності.
Більш того, коли цю країну повертають в інституції Євросоюзу, виглядає, на мій погляд, трошечки дивно. Це сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов під час панельної дискусії, чи невизнання спроби анексії Криму є викликом для світу, як поєднати прагматичні інтереси з етичною політикою і цінностями. А цю подію ми обговорюємо з Ескандером Барієвим, головою Кримсько-татарського ресурсного центру. Ескандере, хотілося б вашу думку почути. Да? Чи, може, ви почули готові рішення на цій експертній дискусії щодо того, а власне, як Росію змусити платити за рахунками? Умовно, да? Не тільки про гроші йдеться. Но, во всяком случае, когда мы говорим о сегодняшнем дне, то, конечно, Сергей Данилов, он имеет прямое отношение к разработке стратегии по деоккупации Крыма. И, конечно же, стратегия должна и предусматривать механизмы деоккупации Крыма. Понятно, что также стратегия, насколько я знаю, предусматривается больше дипломатически, ненасильственным путем, дипломатическим путем вернуть Крым и восстановить целостность Украины. И я думаю, что на данный момент это лучший способ, хотя мы прекрасно понимаем, что когда мы говорим о военном пути, то та армия, которая украинская была на 2014 год, она совсем другая. Сегодня украинская армия более боеспособная и более подготовленная. Это уже армия на момент 2021 года. Кроме того, я хочу обратить внимание, как бы Российская Федерация весной 2021 года не пыталась нагнетать, скажем, и запугивать весь мир, и в первую очередь Украину, перекидывая свои войска к границам Украины и непосредственно в оккупированный Крым. Ведь Россия уже тоже не та, которая была на момент 2014 года, потому что любые военные действия нужно обеспечивать финансово и обеспечивать материально. И поэтому, конечно же, и для самой Российской Федерации именно вот такие вот прямое столкновение принесет достаточно серьезные потери. Кроме того, я хотел бы обратить внимание, что действительно наши партнеры, и когда была речь о том действии, когда эсминец под названием Defender в Великобритании проходил по украинским водам, которые сегодня контролируются оккупантами. И действительно это вызвало большой ажиотаж со стороны оккупационных войск. Поэтому здесь я согласен с тем, что мы должны поступово или пошагово, целенаправленно вести свою работу во всех направлениях, то есть в дипломатическом плане, в экономическом плане. Крымская платформа должна этому помочь. С другой стороны, мы не должны забывать о том, что обороноспособность нашей страны – это превыше всего. И поэтому мы должны сегодня уделять огромное внимание на укрепление нашей армии. И действительно, с Великобританией сегодня есть определенные договоренности. Сегодня со стороны НАТО есть заявление, кстати, на этом саммите было заявлено, что перспектива у Украины вступления в НАТО все-таки есть, у Украины и у Грузии. Поэтому все эти процессы, они, конечно же, отражаются на поведении Российской Федерации, и мы видим, какая истерика сегодня проводится у высшего руководства Российской Федерации, те заявления, которые они сегодня делают. Поэтому я считаю, что мы в принципе идем на правильном пути. Другой вопрос, насколько мы будем системны, насколько мы будем ответственны. И действительно, самое главное, воспользоваться окном возможностей. Потому что в истории всегда очень важно не упустить тот момент или тот шанс, который может дать нам Всевышний. Я бы даже так сказал, но это все, эти окна возможности открываются только тогда, когда мы системны, принципиальны и четко двигаемся в соответствии с теми намерениями, к тем целям, которые мы поставили перед собой. Дякую вам. Ескандер Барієв, глава Кримсько-татарського ресурсного центру, був на телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Ми продовжимо говорити про саміт Кримської платформи, про дискусії, які точилися на цьому саміті, і повернемося до цієї теми за кілька секунд. Не перемикайтеся. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах.
Ну і також нагадаю, що на сайті Кримреалії є стаття навіть про те, що там сталося з тим Дефендером, з британським кораблем, який пройшов біля берегів Криму. Якщо вам цікаво, то можете не тільки почитати, можете і подивитися і відеосюжет. Ну а ми продовжимо у програмі «Кримське питання» говорити про інавгураційний саміт Кримської платформи, що відбувся 23 серпня 2021 року. І на тому саміті виступали не тільки президенти, прем'єр-міністри, а також була дуже цікава експертна дискусія політиків, експертів, людей, які знаються на тому чи іншому і глибоко занурюються. І нам здалося, що вам сьогодні дуже важливо все це почути. Наприклад, значить, ще виступав також на одному з майданчиків дискусії Кримської платформи віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков. Він сказав, що Росія має отримати гідну відповідь від цивілізованого світу на свої зухвалі дії в Криму, які саме далі почуєте. Давайте згадаємо, яким порядком денним жив Крим до 2014 року. У якості візуального такого образу я вам пропоную уявити собі круїзний лайнер біля Ялти, тому що до початку цієї тимчасової окупації Крим був територією миру і відкритою, цікавою для світу завдяки своєму різноманіттю, поєднанню різних культур, фантастичної природи, історії кількох цивілізацій. Російська окупація все змінила. З круїзного лайнера півострів перетворився на авіаносець адмірал Кузнєцов, з якого здіймається стовп чорного диму. Все, що відбувається на півострові зараз, описується словами «мілітаризація» та «воєнний злочин». Дії Росії у Криму – це, по суті, облаштування військового плацдарму, з якого здійснюється експансія. З опорою на захоплений Крим Росія вже де-факто окупувала Азовське море, намагається окупувати весь простір Чорного моря, здійснює військові операції на Близькому Сході, в Африці, посилює тиск на Балкани. Росія виокремлює і системно переслідує групи, які можуть завадити її далекосяжним планам. Саме у такому контексті слід розглядати політику Москви щодо українців Криму та кримських татар. Саме це визначає той ступінь небезпеки, в якому за сьогодні перебувають наші громадяни. Стосовно етнічних українців в Криму, Росія на практиці демонструє, що таке кремлівська доктрина «один народ». А насправді це тотальна асиміляція і знищення всього, що може створювати суб'єктність. Українці – це друга за чисельністю етнічна громада на півострові, майже 600 тисяч осіб, що у 2014 році російська влада штучно зменшила у статистиці кількість українців на 40%. А також у 3 рази знизила кількість осіб, які називають українську мову своєю рідною мовою. На сьогоднішній день знищено українську та україномовну освіту, українську мову де-факто заборонено у публічному просторі, знищено українські медіа, громадянські та політичні осередки, замість них створені імітаційні структури для трансляції російських наративів. Українських активістів, журналістів переслідують, кидають у тюрми за сфабрикованими справами. І я впевнений, що шановний представник Радіо Свобода зупиниться на історії Владислава Єсипенка. Під постійним тиском знаходиться громада Православної церкви України. Тобто порушені усі можливі права на освіту, на свободу слова, на свободу совісті і нарешті на особисту безпеку та життя. Українці, які відмовляються бути єдиним народом, перетворюють на шпигунів та терористів. Кримських татар також складно зобразити як частину одного народу. Тому до них застосовуються також форми дискримінації за етнічною та релігійною ознакою. Незгодні миттєво стають екстремістами. Про це детальніше говорили колеги і на іншій панелі, як і про те, що Росія свідомо змінює склад населення, що прямо визначено як воєнний злочин. Таким чином на півострові йдеться про системний конфлікт. Військові бази проти громад, проти осіб, що сприймаються тими окупантами як загроза. Замість миру і розмаїття – війна, один народ, гетто для інших. Це те, що Росія робить прямо зараз. Фактично це, по суті, форма геноциду. І не варто перебувати в ілюзії, що м'яке ставлення до окупації Криму дозволить залучити Росію до якоїсь там коаліції. Це не реал-політик, як кому, можливо, здається. Це самообман. Такий підхід зруйнує будь-яку коаліцію. Адже агресор, який не отримує відсічі за ігнорування правил, він буде йти далі.
Також віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков під час виступу перед учасниками дискусії Кримської платформи зазначив, що окупація Криму несе певні загрози і для жителів півдня України, материкової частини України, зокрема Херсонської області. А для цього урядом країни впроваджуються заходи щодо поширення доступу до інтернету і телебачення на цих територіях. Але російська пропаганда впливає і на Херсонщину. І щоб змінити цей вплив, ми започаткували новий проект, мета якого забезпечити в кожній оселі, в зоні ризику, тобто вдоль лінії дотику, вздовж адміністративної межі з Автономною Республікою Крим, доступ до широкосмугового інтернету та українського телебачення. Це стосується і півдня, і сходу України. Міністерство цифрової трансформації, наші партнери, вже прокладає магістральні лінії, а далі залишається так звана остання миля кабелю до кожної домівки, в кожне домогосподарство. І це завдання наше на наступний рік. Сказав Олексій Резніков. У панельній дискусії Кримської платформи також взяв участь заступник помічника державного секретаря Сполучених Штатів Америки Джордж Кент. Він акцентував увагу, що США ніколи не визнає російську анексію Криму, а міжнародна підтримка дуже важлива для України на шляху до повернення контролю над Кримським півостровом. Далі пряма мова, очевидно, з перекладачем. Сполучені Штати Америки активно підтримують цю важливу міжнародну ініціативу для того, щоб посилити увагу міжнародної спільноти щодо російської окупації Криму. Сполучені Штати Америки вже видали свою власну декларацію у 2018 році. До речі, вона знаходиться в мене на стіні. Я щодня дивлюсь на цю декларацію. Вона була так само відновлена за декларацією 45-го року, яка відмовляється визнавати контроль Кремля над Естонією, Латвією та Литвою відповідно до пакту Ріббентропа-Молотова. Ми так само означаємо це як політику. Ми відмовляємося визнавати російське правління в Криму. Ми розуміємо, що це порушення міжнародного права, оскільки це було здійснено силою. Наша позиція залишається, що Крим є суверенною територією України. Позиція Сполучених Штатів Америки у всіх щаблях адміністрації спільна, і ми надзвичайно хочемо приєднатися до всіх інших наших колег міжнародної спільноти та представників більш ніж 46 країн. Наразі для того, щоб ще раз підтвердити цю правду і ще раз продовжуємо підтримувати Україну в цією політикою до моменту відновлення територіальної цілісності України. Ми продовжуємо висвітлювати порушення прав людини, міжнародне законодавство, яке здійснює Росія, і намагаємо посилювати ситуацію з Україною, допомагати, власне, висвітлювати ці ситуації активно. Як уже зазначалося в нашій декларації, демократичні держави намагаються побудувати безпечний, справедливий та вільний світ. Ми засвідчуємо свої зобов'язання для того, щоб підтримувати принципи суверенності та територіальної цілісності держав. У 2014 році анексія Криму Росією була найбільшим порушенням міжнародного законодавства в чинній історії. Вони порушили постанови Ради безпеки і так само підважили цінності демократичного суспільства про те, що жодна держава не може силою змінювати кордони іншої держави. Історія нас навчила, що подібні вчинки не мають залишатися без реакції. Ми послали відповідний спільний сигнал Росії, як ми робимо це ще раз, що нелегальна анексія Криму ніколи не буде визнана міжнародною спільнотою. Через цю платформу і не лише сьогодні ми маємо знайти способи, великі та малі, для того, щоб ізолювати, маргіналізувати та застосовувати санкції до тих, хто буде легітимізувати та підтверджувати російські бажання. Зокрема, санкції проти Росії через анексію Криму мають залишатися на Росії до моменту, доки Росія не відновить територіальну цілісність України. Наприклад, деякі вчинки, наприклад, побудова Керченського мосту, а також експропріація власності, яка була власністю України чи українських громадян, мають бути покарані. Чи йдеться про країни, громадян чи компанії, які підтримують Росію через подорожування до Криму, через відповідну розбудову бізнесу, вони теж мають бути санкціоновані. Від початку 2015 року будь-яка підтримка через Крим була відмінена. Наприклад, так само подача громадян України, які проживають у Криму на американську візу, вони розробляються тільки через посольство Сполучених Штатів Америки в Києві. Це вони не розглядаються, якщо вони потрапляють до російського посольства. Ми завжди виправляємо їхнє місце проживання чи назву держави, якщо йдеться про мешканців Криму. Вони завжди для нас громадяни України. Ми так само засуджуємо паспортизацію українських громадян, які проживають в Криму, паспортизацію Росією. Ми шукаємо нові можливості, для того, щоб далі не визнавати російську анексацію Криму. Ми так само не визнаємо тим, що Крим не є частиною Росії, і так само закликаємо бізнеси та компанії не використовувати цей в їхніх рекламних кампаніях. Так само ми закликаємо компанії не використовувати це в
будь-яких інформаційних чи промокампаніях ми постійно наголошуємо на тому, що Крим є частиною України. Постійна кампанія, яка зараз триває, вона зосереджує свою увагу на правах людей, які вже були згадані моїми колегами. Ми продовжуємо співпрацю з представниками громадянського суспільства, культурними представниками для того, щоб ущільнити загальну тканину кримської культури для громадянського суспільства. Ми підтримуємо громадянське суспільство та громадян України, які продовжують працювати над прийняттям стратегічних документів щодо стратегії реінтеграції та деокупації Криму, законодавства щодо прав корінних народів в Україні, а також протидії дискримінації громадян України, які проживають в Криму. Ми знаємо історію балтійських країн. Штати досі залишаються за своїми зобов'язаннями і не визнаватимуть російської влади над територією, яка була забрана силою і в порушення міжнародного законодавства. Ми знаємо, що повернення Криму до України не станеться за один день. Воно взагалі може не статися, якщо міжнародна спільнота не буде виступати разом з Україною, не буде виступати проти окупації, не буде підтримувати надалі незалежність та суверенність української держави. Як багато людей сьогодні наголошували, Крим – це Україна. Це сказав під час панельної дискусії Кримської платформи, де взяв участь онлайн, заступник помічника державного секретаря Сполучених Штатів Америки Джордж Кент. І загалом він, нагадаю, згадував про цю Балтійську декларацію, яку свого часу ухвалили Сполучені Штати Америки, якої не визнавали навіть попри після закінчення Другої світової війни, вони не визнавали окупації 3 балтійських країн, і про це говорив, зокрема, і Джордж Кент, що ухвалена аналогічна резолюція, яка не визнає тепер російську окупацію півострова Крим, який визнається Сполученими Штатами Америки винятково як українська територія. Нагадаю також, про що ми сьогодні говорили. Ми говорили сьогодні про саміт Кримської платформи, інаугураційний саміт, а також про людей, експертів, політиків, які брали участь також у дискусіях під час цього саміту. І насправді, я сподіваюся, вам було дуже цікаво почути ці думки. До речі, є цей документ підсумковий, який був ухвалений за результатами цього саміту. Він відкритий до підписання не тільки тими країнами, які брали участь в цьому саміті, а також і іншими країнами. Наприклад, посол Нової Зеландії в Україні Мері Терстан передала Міністерству закордонних справ України ноту МЗС Нової Зеландії про приєднання до спільної декларації Кримської платформи. Про це стало відомо вже 25 серпня 2021 року. Це програма «Кримське питання». Я, Олександр Янковський, прощаюся з вами на все добре.